Під час сильного вітру хуртовини сніг може задувати, напевне, під дах за вентфасад, в будь-які щілини, куди вода зазвичай не попадає. Питання: які часті помилки допускаються архітектори, не думаючи про це? Віталію, я не збираю статистику, друзі, ну вибачте, я не перевіряю якість матеріалів, я не збираю, хто які помилки робить і так далі. Я на вебінарах розповідаю, як роблю я, і кажу, чому саме ми так робимо. Все, зрозуміло? Справа у тому, що коли ви робите вентильований фасад і правильно його проєктуєте, там немає проблеми з задуванням снігу, тому що у вас іде утеплювач, мембрана, вентильований зазор. І мембрана туди закладається, вітробар'єр, і з розрахунку саме на те, що туди може задувати вітер, косий дощ або така мряка з вітром, да, туди може потрапляти. І там також може текти конденсат, коли йде добове падіння температури, на задній стінці вентильованого фасаду може з'являтися конденсат, котрий тече донизу. І тому при правильно сформованих вузлах вентильованого фасаду не існує проблеми задування снігу. Зрозуміло? Так. А вентильованих фасадів у нас доволі багато, їх десятки, розумієте? І тут всі вузли, їх треба розглядати все ж таки більш конкретно. Схематично, от дивіться, у нас іде утеплювач, да? Далі ми робимо з вами вентфасад. Далі ми формуємо з вами вентиляційний прошарок, це у нас якийсь там сайдінг може бути, декоративні панелі і так далі. І от коли ми проєктуємо вузли, ми ісходимо із того, що тут може текти вода. Тому коли ми доходимо до нижньої частини, отут завжди стоїть відлив. Отак. Бачите, відлив. І мембрана заходить на нього, на цей відлив. Розумієте? І це стосується всіх місць, де у нас є отакі от речі. Тобто підвіконня біля вікна, цокольна частина будинку в нижній частині. Тобто, коли ми формуємо вузли, ми повинні їх формувати, як кажуть, по воді. Тобто, із розрахунку, що тут тече вода. Ну і тому проблеми такої не повинно бути при правильно запроєктованих вузлах.